Польова дорога між селами Наумівка та Кобища на Чернігівщині. Зазвичай нею користуються лише місцеві, аби скоротити шлях. Але цього разу звичайнісінька поїздка обернулася для них справжнім жахіттям. Ось тут, у Багнюці, вони побачили автівку, яка намертво загрузла. А поруч на траві скривавлене тіло чоловіка з простреленими грудьми. Куля прошила серце нещасного, тож вижити у нього не було жодних шансів. Загиблий 46-річний Олександр. Місцеві його знали як вправного столяра. Чоловік перейняв справу від батька і ледь не кожен у селі хоча б раз купував у нього меблі. Страшно. Страшно чути таке. Я навіть недавно, коли Сашка бачила коло ігрового майданчика, поговорили з нами. З ним він взагалі казав, зараз по дереву займався, там таке виготовляв, усе гарно. Але яка драма розігралася на глухій польовій дорозі? Хто і за що напав на Олександра? Можливо, хотіли пограбувати? Доки селяни губилися у здогадках, Кобищею прокотилася чергова приголомшлива новина. За підозрою в убивстві поліція затримала 55-річного Юрія, місцевого автомеханіка. Він машинами займався, він ремонтував машини. Його просила, щоб допоможи там влаштувати цю дитину, бо дитина після училища так треба, щоб десь на роботу влаштувати. Він каже, так, я вам поможу. Сусіди чоловіка не повірили, що він міг позбавити когось життя. Мовляв, ввічливий, неагресивний. Не так давно одружився на значно молодшій жінці. Кілька років тому у пари народився син. І Юрій тільки те й робив, що дбав про сім'ю. Ніколи він не воював, щоб десь, знаєте, стріляв людей там чи ще щось. Я перше подумала, що беруть усіх запідозрюваних. Кажу, ось побачите, що це не Юра, тому що людина, яка це зробила, вона заховається. Я не вірила, що це Юра. Потім я почула, що кажуть, Юра зізнався. Окрім зізнань, копи знайшли й інші докази. За місцем його мешкання поліцейські провели санкціонований обшук. І вдома в нього виявили набої до гвинтівки. А саму гвинтівку виявили неподалік від місця події. Але який був мотив убивати односельця? Ось що кажуть близькі загиблого. А вони давно конфліктували з цим Юрієм? Вони взагалі не конфліктували. Він маніяк, походу. Може, і справді у автомеханіка якийсь біс вселився? Адже із жертвою вони мешкали на різних кінцях села, спільних справ ніби не мали, тож і ділити їм було нічого. Але це лише на перший погляд. Виявляється, у Кобищі знають, яке темне минуле пов'язує Олександра та Юрія. Поки знаємо, не скажемо. А що там не скажемо? Там їх за тюрму. Замолоду, попри різницю у віці, чоловіки були не розлий вода. Але згодом обоє ступили на кримінальну стежку, промишляючи крадіжками. Вони б друзі. А потім той отсадив за того. Ага. А і так пішло до спори і ссори. Саме після останньої відсидки Олександра чоловіки нібито й стали смертельними ворогами. Хоч і намагалися оминати один одного, але кожна випадкова зустріч завершувалася сваркою. Того ж фатального дня машина 46-річного столяра загрузла на розмитій дорозі. Він подзвонив до знайомого і попросив трактором її дістати. Та поки чекав у полі на підмогу, за фатальним збігом обставин повз проїжджав Юрій. То він не знав, що хто їде за рулем. Він зупинив. Допоможи виїхати. Я зараз. Каже, ні, а ти. А тут а вони дзвонили. Отак. Перепльот походу. У ході сварки, за версією слідства, Юрій вихопив рушницю, вистрелив у опонента, а потім викинув її неподалік і втік. Нібито все сталося спонтанно. Але от зброя наштовхує на інші думки. Це перероблений карабін, обладнаний глушником. Можливо, селянин обзавівся таким девайсом саме заради помсти злісному ворогові і тільки чекав зручного моменту.